така коренєва. Бачите, а таку капустину можна садити. В шахматному порядку 30 сантиметрів. 30, так більше, трошки так. Дякую, дивожу вам. Фіолетова, помаранчева і зелена. Отак в нас. Провіряємо капельку. Теж замки. Бачите, і вона стоїть, вона росте. Скоро будемо давати 13-40-13 під корінь. Слава Ісусу Христу, слава Україні, з вами канал Мазур'ярик. І сьогодні вже у нас 1 квітня, і ми вирішили під дуги плівка посадити нашу капусту віцінєнте. Це буде цвітна різних кольорів. Навіть ми можемо побачити по стовбуру, по самому рослині, оце буде фіолетовий оттінок всередині. Бачите, тут в мене є підписано все. Це буде жовта, це зелена, ну а ця біла. І така вже розсада у нас. Отака розсада дуже добра. Бачите. І це ми по касеті на весну, щоб на літо була у нас вона готова. Посадимо небагато, а на осінь ми будемо садити, звичайно, більше. І вже більш масштабно, щоб вона у нас була десь на жовтень, листопад, місяць. Вже добра, гарна на зиму. Тоже будемо дивитися. Подивимося, якщо вона піде на літо. Так само ми будемо дивитися, як вона у нас піде на осінь. І будемо пробувати смакові властивості тих капустин. Що білий, що то. Кажуть, різняться, дуже різниця. Допустимо, зелена, більш до брокколі, говорять так, ну я ще сам не пробував, тільки білу, чесно, тільки білу. От смак у цього набагато краще, ніж у звичайної капусти. Тобто він, ну, чимось близький до брокколі, але не настільки брокколі, скажімо, щось таке середнє, між цвітною і брокколі. Більш такий благородний смак. І давайте подивимося на нашу оранжеву. Так. А це будемо пробувати ми так. Зараз ми посадимо один ряд. Це буде в мене такого поряду. Один ряд ми посадимо. Ось це, бачите, береться 96-та, можна 160-ту, хто каже, 126-ту, хто яку хоче. Але ми просто 96-ту, тому що корінь розкинемо по одній. І теж садимо в шахматному порядку 30 сантиметрів. 30, так більше трошки, так, по шахматному порядку. Дивись, там цибуля, дивіться трошки, а ти так, оп. Знімай трошки. Дай Боже. Дякую, дай Боже вам. Покажи, як. Бачите, і вона стоїть. Зараз, правда, ми залиємо. І ще хочу показати вам. Рембекс я розсіяв. Рембекс розсіяв. І ми саджаємо, воно йде в корінь і так. Якщо тут буде ходитися, все одно воно буде в землі. І будуть шкідники їсти їх. Це 100%. А зараз зробимо такі ряди. Буде у нас це жовта буде, біла буде з краю там, на другий парничок буде. А тут буде 3 штуки, якраз буде воно гарно сходити, подивимося, що до чого. Так, це ми посадили синю, фіолетову. Зараз ми будемо садити під ряд жовта. Це у нас вже буде жовта. Бачите? Кажу, касета та непогана коренєва. Отака коренєва. Бачите? Отаку капустину можна садити повним ходом. Що ми і робимо? Посадимо, накриємо і детальніше вам покажемо далі. Отак у нас виходить
це буде зелена ця їда, ця фіолетова, і вона ще є, а це жовта, помаранчева, і зелену, оцю зелену розкинемо, це у нас буде в одному балагані. Це буде у нас, а білу теж зі сінгенти, ми один рядочок посадимо сюди, у нас так не вистачає, а ми посадимо його тут. І накриємо я якраз разом з тим. Як я вже показував, корневас нормальна. І по касеті тільки для себе садилось. Трошка лишилося. Це при замовленні, хто в мене молоду замовляє, я буду трошки бонусом давати, щоб люди попробували теж. Дякую, дуже вам. Ну а решта дивимося, як воно буде в нас накрите. Я полью. Це фіолетова, помаранчева і зелена, цвітні, і окремо буде біла від сінгенти. Отак в нас, провіряємо капельку, капає помало, робили, промочується, 2 метри можна від дуги до дуги, сміло хватає, раз, два, бачите, сміло хватає, і зараз накриємо плівкою. І все. Головне, полиється добре простою водичкою. Хоч сира земля, але все рівно треба поливати. Далі покажу, як буде вже накрита. Ось так закриваємо ми нашу капусту. О, сусідський Петро прийшов, співає нам тут. О, це вже буде прошлорічна плівка, це вже 100 мікрометрів, мікрон, оце тут є. Це на пару років буде, звичайно. Тоже замки. Бачите, тут мої дівчата сажають самі вирощені туйки. В прошлому році, а ну кажи, корінь який. Бачите, який корінь. І вони сажають самі ктуйки, щоб купити маленькі такі. Десь треба 50 гривень дати. Можливо, не знаю. Але виростили самі, бачите. Хоч для себе навчиться. Ще є трохи, та? Подивимося далі, що у нас вийде. Що у нас вийде. А тут ще коні не перевелися, бачите? Ще коняка є. А тут у нас вже чесничок. Трохи. Ну і прошлогоднішня цибулька. Міжрядко прийшли, ще між цибулькою, бо тут буде капля на всякий случай, випадок. Такий кусочок городу буде. Тут удичка з куба йде самотьоком, хватає якраз на тих 4-5 рядків, непогано. І ще хочу показати вам нашу капусту, яка вже 29-го, сьогодні 1-го, і вона там у нас молоденька, бачите, як відпор робиться, бачите, і вона стоїть, вона росте. Скоро будемо давати 13-40-13 під корінь, це фосфор, фосфорний відгород рін. Обов'язково треба
Ну, а решта будемо дивитися. Дивимося далі наше відео. І дівчат туйки різні є, якісь плетучі, які хочеш. Виростила, будемо дивитися далі. Ну, а в нас отаке. Будемо слідкувати за цвітною капустою, як вона в нас рости, родить. Чи вигодніше на весну. На літо той жреб, щоб вона була весною садити. Чи літом садить на осінь. Це ми подивимося. Всім здоров'я, Україні перемоги. І щоб у нас було вже перемога. Так, вже скучили, кажуть. Ну і слава Збройним силам України. До побачення. Дивимося далі, що буде.